Вже біля 2 тижнів триває цьогорічна черга реконструкції історичної частини міста, що фінансується коштами мецената Юрія Коптєва. Цього року будівельники вже мають замкнути коло робіт по історичній зоні, адже перемістилися до пам'ятника Мономаху і прилеглої зони. Досить значуща для міста ділянка в історичному плані чомусь мало використовувалася прилучанами для відпочинку. Тут скоріше можна було побачити підлітків, які розпивали спиртні напої, ховаючись від пильного ока правоохоронців. Меценат вирішив змінити все з точністю до навпаки. Для того, аби серце історичної зони полюбилося людям старшого віку, закоханим молодятам і вічним романтикам, він створив план сучасної зони відпочинку, яка б при цьому не втратила свого історичного значення і була привабливою для туристів. Події побували на 6-й частині реконструкції історичної зони міста і довідалися про всі секрети будівництва майбутньої площі Володимира Мономаха. Роботи почалися 24 квітня. Ми почали з демонтажа пам'ятника. В ході робіт буде виконано 3700 вимощення тротуарної плитки ФМ. Буде знесена бетонна стела. Буде зроблений новий фундамент під самого Володимира Мономаха. Також буде зроблений стрічковий фундамент під огорожу, яка буде знаходитися з сторони водоканалу. Нова площа обіцяє бути на дивовижу красивою, адже крім всього вищесказаного, її прикрашатимуть незвичайної краси квітники, надсучасні лавки та ліхтарі. Це буде площа європейського зразка, але в той час зі збереженням певної автентичності. Оцінити всю цю красу прилучани зможуть вже 10 липня. Саме ця дата стане кінцевим терміном здачі об'єкту. На сьогоднішній день вже виконано 70% підготовчих робіт до мощення плитки. Зараз буде заводити ще, аби завозиться плитка, і 11-12 травня ми будемо починати укладання плитки ФЕМ. Паралельно з мощенням плитки буде виконуватися демонтаж бетонної стели. Ці роботи викликають у будівельників чи не найбільше складнощів і занепокоєння. Тому на допомогу запросять спеціалістів зі столиці. Який же вигляд матиме пам'ятник Володимиру Мономаху? Літописець буде стояти на фундаменті, схожим на фундамент Ісафа Білгородського. Тож він буде знову граніта зроблений і буде на постаменті. Висота постамента буде десь 1,20 м. Всі роботи по граніту виконує Віктор Сак, це місто Житомир. Паралельно будівельники першої міжнародної будівельної компанії працюють і над зведенням брами міста. Там активно тривають цегляні роботи. Їх теж планують завершити до 10 липня. А вже трохи згодом на браму міста чекають лицювальні роботи. Якщо будівельникам нічого не стане на заваді, то вже за якихось пару місяців прилучани отримають нові подарунки від мецената Юрія Коптєва.